дефіцит робочих рук і кадровий голод загалом. Проблеми, з якими Україна зіштовхнеться у найближчій перспективі. Дані агрегаторів з пошуку роботи свідчать про падіння кількості активних шукачів роботи, і це на тлі постійного збільшення доступних вакансій. Серед основних факторів – це тенденції війна і, як наслідок, погіршення демографічної ситуації в країні. А ще нерівномірність населення та велика кількість біженців. Детальніше про ситуацію на ринку праці поговоримо з директоркою Державного центру зайнятості Юлією Жовтяк. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Юлія, я вас вітаю. Я вас вітаю. Вітаю. Пані Юлія, кількість вакансій зростає, а от кількість резюме навпаки знижується. Національний банк України у своєму жовтневому звіті зафіксував незвичну для нашої держави ситуацію на ринку праці. Розкажіть, будь ласка, у чому причина такого стану справ і чи підтверджують цю тенденцію центри зайнятості? Знаєте, так, дійсно, я підтверджую тенденцію того, що кількість вакансій в Україні наразі збільшується. Якщо навіть порівнювати базу даних вакансій служби зайнятості, на сьогодні ми налічуємо 103 тисячі вакансій. Наприклад, в липні їх було 83 тисячі, тобто на 20 тисяч вакансій менше. Дійсно, такі дані підтверджуються і пошуковими сайтами вакансій. І також хочу акцентувати увагу, що з минулого року працює єдиний портал вакансій, він є на посилання на сайті служби зайнятості, де поєднані вакансії і державної служби зайнятості, і передових пошукових сайтів роботи. Тобто на єдиному порталі можна зразу бачити вакансії, які подаються на різні портали. А яку тенденцію ви от спостерігаєте вже зараз? Чи відчувається нестача робочих рук в окремих регіонах чи галузях економіки? Ну, ви знаєте, дійсно відбувається так нестача робочих рук, як ви говорите, ну, саме, наприклад, на сьогодні в будівництві і переробній промисловості. Якщо брати статистику Державної служби зайнятості, то найбільше такий в нас, скажімо так, дефіцит – це Київ, Київ-область і Львівська область. А що буде у майбутньому? Чи от є така ймовірність, що роботодавці не зможуть знайти кваліфікованих працівників у найближчому часі? Ви знаєте, ми зараз дуже багато робимо аналітики і працюємо з різними державними органами і дуже говоримо багато саме про ті питання, про які ви говорите. Дійсно, маємо зараз питання того, що дуже велика кількість наших громадян поки що знаходяться за кордоном, тому нам дійсно не вистачає кадрів, але ми маємо і поки що окуповані території. Тому наразі дуже важко говорити взагалі про такий аналіз ринку праці, який є на сьогодні. Можу сказати наступним чином, що наразі ми намагаємось підібрати персонал для всіх роботодавців, які до нас звертаються. З початку року ми працевлаштували 200 тисяч наших громадян, і за нашими послугами звертались близько 600 тисяч українців. І можу сказати, що, наприклад, якщо ми не зможемо знайти безпосередньо людині роботу, або ми будемо бачити, що роботодавцю необхідні фахівці, яких сьогодні не вистачає на ринку праці, ми, звичайно, будемо пропонувати нашим громадянам перенавчатись, підвищити кваліфікацію, змінювати свій профіль для того, щоб мати роботу в Україні. Пані Юлія, раніше на українському ринку праці була от гостра конкуренція, резюме. Я думаю, ви пам'ятаєте ці часи, коли от на одну вакансію було по кілька десятків претендентів. Чи існує зараз конкуренція? А вакансії, коли от роботодавці конкурують між собою за те, щоб от хто буде в них працювати? Ви знаєте, так, щоб конкурують, я не можу вам чітко сказати, але можу сказати, що, наприклад, в минулому році, за нашими даними, на одну вакансію претендувало 9 людей. На сьогодні 2 людини претендують на одну вакансію. Да, це значно знизилось. А скажіть, будь ласка, як війна, от кілька мільйонів біженців, про які ми вже говорили, та мобілізація вплинули на гендерний баланс офіційно працевлаштованих в Україні?
Ви знаєте, дійсно, от гендерний баланс змінюється. Наприклад, якщо брати минулі роки, не тільки минулий рік, і раніше, в середньому в службі зайнятості зареєстрованими безробітними були десь приблизно 55% – це жінки, 45% – чоловіки. Ну, і тобто тенденції так змінювались близько цих відсотків. На сьогодні ми маємо на обліку серед безробітних 72% – це жінки, а в деяких регіонах навіть 80% – це жінки, і 20% – це чоловіки. Ну, відповідно, звичайно, тих, кого ми працевлаштовуємо, найбільше ми працевлаштовуємо жінок. А яку ефективність демонструють урядові програми стимулювання зайнятості населення? Коли я готувалась до ефіру, прочитала, наприклад, один із Open Data Bot, такий сайт, він пише про те, що в вересні місяці зареєстровано 36 тисяч підприємців в Україні. І це є не тільки там рекорд цього року, це дуже велика кількість зареєстрованих підприємців за один місяць протягом останніх 3 років. І це саме до вашого питання, тому що в нас є така урядова програма, яку реалізує саме через службу зайнятості, називається «Власна справа». Це отримання гранту, мікрогранту на створення або розвиток власної справи. Така програма була розпочата з 1 липня минулого року, і можу вам сказати, що на сьогодні по цій програмі видано вже більше 8 тисяч грантів і буде створено 19 тисяч робочих місць. І дійсно ми бачимо, і збільшиться кількість і платників податків, і збільшиться взагалі кількість зареєстрованих підприємців. І ми надалі продовжимо цю програму, і на наступний рік уряд планує збільшити вдвічі бюджет саме по видачі мікрогрантів. Пані, ще можу сказати... Так, продовжуйте, будь ласка. Ще можу сказати про теж нашу таку урядову програму, яка реалізується через службу зайнятості. Це надання ваучера на підвищення кваліфікації, на навчання. Ваучер може отримати людина, яка старше 45 років, внутрішньо переміщені громадяни, учасник бойових дій, люди, які звільнені з полону, і люди з інвалідністю. І можу сказати, що ми також в цьому році перевиконали навіть наші очікування. Ми вже видали більше 15 тисяч ваучерів на таке навчання. І серед лідерів професій, спеціальності, наприклад, у нас психологія. Більше 3 тисяч українців отримали ваучер саме на психологію, на медсестринство, соціальний робітник, електрогазозварник, тракторист – це топ професій спеціальності, які отримують люди і підвищують свою кваліфікацію. Це ви маєте на увазі перекваліфікація, тому що багато людей були змушені переїхати в більш спокійні регіони і на постійному місці проживання вони займалися однією справою, а зараз змушені шукати геть іншу роботу не за своєю спеціальністю. Так. Наскільки інтенсивно от вони хочуть змінюватися, починати все з нуля? Ну, ситуація дуже різні. Ми зараз дуже багато працюємо як служба зайнятості, в тому числі внутрішньо переміщеними нашими громадянами. Звичайно, їм не просто. Спочатку треба взагалі опануватись на новому місці, знайти місце проживання і взагалі продумати, чим займатися надалі. Тому що, наприклад, внутрішньо переміщені люди наші, які переміщаються з Донецької та Луганської області, вони дуже часто працювали на шахтах, хімічній промисловості. І, наприклад, на Західній і Центральній Україні не так багато таких підприємств, де вони могли б, скажімо так, працювати за своїм фахом. Але я, користуючись можливістю, хочу запросити людей в службу зайнятості. Я хочу, щоб люди змінювали стереотип, що служба зайнятості – це біржа, ти приходиш, отримуєш там допомогу по безробіттю. Ні, ми також дуже змінюємось. І ми прагнемо надавати нашим громадянам набагато більше корисних послуг. Це не тільки допомога по безробіттю. Ми можемо, скажімо так, скористуватись профорієнтацією, направити людину на навчання, знаходити роботу, різноманітні тренінги. Тобто я звертаюсь до всіх наших громадян приходити до служби зайнятості, отримувати консультації і наші послуги. Ми доєднуємося до ваших слів. Пані Юлія, я вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це була Юлія Жовтяк, директорка Державного центру зайнятості.